Дипломатичний тиск на Росію. Головна тема саміту Східного партнерства – ситуація на кордонах України. Дату відкриття перенесено. На якому етапі зараз будівництво Подільсько-Воскресенського мосту в столиці? Низькоякісні гірлянди і забавки з вогнем. Черкаські пожежники влаштували показові передноворічні навчання. Вас вітаю на Інтері. Саме час поінформувати про головні новини середи. Мене звати Ольга Сас. Словенія, яка зараз головує в Раді Євросоюзу, стала 7-ю державою, що підписала декларацію про підтримку вступу України до ЄС. Раніше угоди про визнання європерспективи України уклали Польща, Словаччина, Хорватія та країни Балтії. Політичний документ словенський прем'єр Янес Янша і президент Володимир Зеленський підписали на полях саміту Східного партнерства. На цьогорічному форумі найбільше уваги прикуто саме до України. Говорять, зокрема, про виконання Мінських угод і скупчення російських військ уздовж українських кордонів. Олена Абрамович розкаже більше. Саміт Східного партнерства – офіційна причина перебування Володимира Зеленського сьогодні в Брюсселі. Цей формат співпраці з ЄС був створений ще 2009 року для тих країн, які прагнуть стати членами євроспільноти. Україна тоді була лідером у цій шістці. Перебрала на себе всю увагу наша держава і сьогодні через ситуацію з накопиченням російських військ на кордонах. Узгодив свої позиції з Шарлем Мішелем перед 6-м самітом Східного партнерства. Наша ціль – повноцінне членство України у ЄС. Поінформував про ситуацію на східних кордонах. Ми очікуємо чітких сигналів після саміту ЄС 16 грудня щодо неприпустимості ескалації. У перерві, після розмови з очільником Європейської ради Шарлем Мішелем і перед самим самітом, Володимир Зеленський зустрівся із президентом Франції та канцлером Німеччини. Поговорили про можливість проведення нормандської четвірки на рівні лідерів. Еммануель Макрон напередодні телефонував Путіну. Олаф Шольц зробив послання Кремлю через заяву в німецькому парламенті. Будь-яке порушення територіальної цілісності обійдеться високою ціною країні-агресору. Ми діятимемо одностайно з нашими європейськими партнерами і трансатлантичними союзниками. Водночас агентство Bloomberg із посиланням на дипломатів повідомило. Франція і Німеччина разом з Італією та Іспанією чинять опір планам швидкої розробки конкретних санкцій проти РФ у разі вторгнення. Причина – побоювання, що документи з переліком обмежень може потрапити в ЗМІ, і тоді Путін використає це на свою користь. До того ж, економіки європейських країн теж можуть потерпати від санкцій. Тож наразі Захід обмежується лише словесними попередженнями. Звичайно, ми готові вжити додаткових безпрецедентних заходів із серйозними наслідками для Росії. Але передусім я закликаю Росію до деескалації, продовжити дипломатичний діалог та дотримуватись міжнародних зобов'язань. Конфлікти мають вирішуватись мирним шляхом. Зараз ми в режимі запобігання. Намагаємось уникнути загострення та працювати з усіх сторін, аби стримати Росію. Стараємося вивчити різні сценарії, щоб мати відповідь для кожного з них і дати зрозуміти, до яких наслідків призведе застосування тієї чи іншої схеми. Чим Україну готові в ЄС підтримати уже зараз – це грошима. В рамках Східного партнерства Брюссель має виділити 6 країнам-учасницям 2,5 мільярди євро на підтримку малих і середніх компаній, які хочуть стати екологічнішими, а ще на енергоефективність та цифровізацію держпідприємств. А, власне, безпекові питання докладніше лідери Євросоюзу обговорять уже завтра на саміті ЄС. Володимир Зеленський тим часом зустрінеться із генсеком НАТО. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу Інтер. На Східному фронті від початку доби три ворожі обстріли. Двічі окупаційні війська били із заборонених калібрів, із 82-х мінометів вели вогонь у напрямку Первомайського і Пісків. А оборонців Луганську атакували з великокаліберних кулеметів. Напередодні на Донбасі поранено українського бійця. Його ушпитали у стані середньої тяжкості. Загалом противник 7 разів відкривав вогонь по укріпленнях армійців. Зокрема, біля Гранітного та Авдіївки незаконні збройні формування били із мінометів 120-го калібру.
Зброю та бойову техніку тепер можуть використовувати українські прикордонники. Сьогодні набув чинності відповідний закон. Його Верховна Рада ухвалила 18 листопада через міграційну кризу на білорусько-польському кордоні. Зміни дозволяють охоронцям рубежів застосовувати силу, кайданки, спецзасоби на кшталт газових балончиків чи пристроїв світлозвукової дії. А ще вогнепальну зброю у разі загострення ситуації на кордоні. Верховна Рада підтримала постанову про повернення місту Володимир-Волинський історичної назви Володимир. За часів Російської імперії місто отримало приписку Волинський, аби відрізнятися від російського Владиміра на Клязьмі. Наразі потреба в подвійній назві відпала, адже в Україні немає іншого Володимира. Ще в жовтні перейменування підтримали на місцевому рівні, а згодом Волинська облрада звернулася з ініціативою до парламенту. Дві області – Вінницька та Хмельницька – вийшли із червоної карантинної зони, але загалом коронавірус в Україні не відступає. Минулої доби зафіксували 8100 нових заражень, 356 людей померли. Найгірша ситуація в Києві, на Полтавщині, Донеччині і Запоріжжі. Доброю новиною можна вважати те, що кількість вакцинованих стабільно зростає. Повну імунізацію мають уже 12 мільйонів 640 тисяч громадян. Утім, цього замало, щоб скасовувати карантинні обмеження, вважає глава уряду. За словами Дениса Шмигаля, адаптивний карантин в Україні триватиме щонайменше 3,5 місяці. Поки в Україні рівень вакцинації не досягне 70% населення, ми маємо продовжувати дотримуватись всіх встановлених карантинних обмежень. Для того, аби максимально ефективно протидіяти пандемії і захистити здоров'я людей, уряд продовжує адаптивний карантин до 31 березня 2022 року. Це означає, що всі правила доступу до публічних місць з ковід-сертифікатами щодо носіння масок, щодо дистанції залишаються в силі. Ковід-штам омікрон виявили вже в 77 країнах світу. ООН заявляють, цей варіант коронавірусу поширюється рекордними темпами. І навіть якщо омікрон викликає легший перебіг захворювання порівняно з дельтою, його висока заразність може призвести до чергового перевантаження системи охорони здоров'я. У компанії Moderna попереджають, є ймовірність того, що омікрон і дельта створять нову мутацію. Люди з ослабленим імунітетом можуть інфікуватися одразу двома штамами, якщо обидва вразять одну і ту саму клітину, з'явиться найнебезпечніший різновид коронавірусу. Здалися під натиском омікрону. Велика Британія поповнила список країн, де запровадили обов'язкові ковідні паспорти. Віднині для відвідин масових заходів необхідне підтвердження про вакцинацію чи негативний тест на коронавірус. Яка ситуація з поширенням нового штаму, розповість Світлана Чернецька з Лондона. По кілька годин у черзі по вакцину у Лондоні небачений наплив охочих імунізуватися. У столиці новий штам омікрон уже випередив попередницю дельту за кількістю інфікувань. Ми кілька тижнів перевіряли, аби забронювати щеплення, щойно це стане можливим. І коли дозволили вакцинацію тих, кому до 40 років, ми одразу записалися. Щоправда, був дуже малий вибір дат і місць. Багато охочих. Для більшості це буде третя бустерна доза. Саме вона дає найбільший захист проти омікрону. Але чимало тут і тих, хто врешті наважився на першу ін'єкцію. Науковці пояснюють, це заслуга ковідних паспортів. Міжнародні дослідження показали, вимога сертифіката дедалі більше людей переконує щепитися. Велика Британія до останнього відмовлялася запроваджувати коронавірусні перепустки. Але страх перед омікроном переміг. Нам нелегко йти на такі кроки. Поки я твердо вірю в особисту свободу і в те, що обмеження треба встановлювати лише в найтяжчих обставинах. Але, незважаючи на прогрес, у наших лікарнях не безлімітна кількість ліжок, не безлімітна кількість медиків. Тож мусимо діяти. Відтепер на усіх масових заходах і в нічних клубах вимагатимуть ковідні паспорти. У них мають бути або доказ вакцинації, або свіжий негативний тест на коронавірус. А от нещодавно перенесена хвороба тепер не дає жодних гарантій. Ми бачимо, що кількість повторних інфікувань вірусом значно більша порівняно з дельтою. Тобто, якщо ви раніше перехворіли на коронавірус, то з омікроном ризик заразитися знову зростає від 3 до 8 разів. Також депутати затвердили обов'язкову імунізацію для медиків. Але це виняток для забезпечення захисту лікарів і пацієнтів, наполягають в уряді. Про примусове щеплення для усіх не йдеться.
Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Заборонити довгострокові газові контракти з Росією після 2049 року. Таке пропонують зробити в Єврокомісії. ЄС хоче радикально переглянути свої енергетичні ринки, адже цієї зими в країнах Європи на тлі гострого дефіциту блакитного палива ціни б'ють усі можливі рекорди. Водночас у Євросоюзі впевнені, відсутність довготривалих угод допоможе ефективніше реагувати на енергетичні кризи і не дозволить Москві використовувати газ як політичну зброю. До 12 років тюрми за заклик до санкцій. Олександр Лукашенко напередодні підписав закон про зміну Кримінального кодексу Республіки Білорусь. Своїми правками самопроголошений президент запровадив кримінальну відповідальність за висловлювання білорусів щодо обмежень. Найменший строк за ґратами, це 6 років, загрожує за звернення до пересічних громадян, 10 років за заклик до інших держав чи міжнародних організацій. Найсуворіше покарання – 12 років в'язниці, якщо запровадити санкції вимагав білоруський високопосадовець, і це спрацювало. Наприклад, призвело до обмеження торгівлі чи санкцій щодо підприємств. Міхаїл Саакашвілі може стати інвалідом. Таке заявив лікар-невролог медичного центру «Емпатія» Отар Тоїдзе. За його словами, третій президент Грузії страждає на енцефалопатію Верніке. Якщо виникне загострення, це може закінчитися інвалідністю. Медичний центр «Емпатія» звернувся до кількох іноземних клінік щодо лікування політика. Проти громадянина України Міхаїла Саакашвілі у Грузії відкрито кілька кримінальних проваджень. Своє затримання третій президент вважає незаконним, а звинувачення – сфабрикованими. Росіянин, який убив у Берліні колишнього чеченського командира, до кінця життя сидітиме за ґратами. Відповідне рішення ухвалив суд у Німеччині. У серпні 2019-го в одному із столичних парків застрелили громадянина Грузії, етнічного чеченця Зелімхана Хангушвілі. Того ж дня правоохоронці затримали підозрюваного. Ним виявився росіянин Вадим Соколов. Пізніше слідство встановило його справжнє прізвище Красиков, і він працює на ФСБ. Сторона звинувачення наполягала на довічному ув'язненні, мовляв, це було політичне вбивство за вказівкою Росії. Суд прохання прокурорів підтримав. Невеселе Різдво чекає на жителів американського штату Кентукі, який сильно постраждав від руйнівних торнадо. Тисячі людей залишилися без даху над головою. Як Америка долає наслідки стихії? Дивімося далі. У невеликому будинку Рейни Гуери Перес у Мейфілді тісно, мов у рукавиці. Під одним дахом живе 5 сімей, загалом 26 людей. До руйнівних торнадо, які майже повністю стерли з лиця землі Мейфілд, ці родини не знали одне одного. Смерчі дивом оминули будинок Рейни, тож жінка прихистила жителів свого міста, які за одну мить стали безхатьками. Наш будинок трусився, ми чули сильний тріск і гуркіт, падали сусідні хати. Усе сталося за секунду, ніколи такого не бачила. Було боляче дивитися на домівки наших сусідів і друзів. Дім Рейни перетворився на мікроштаб кризової допомоги. У день дорослі пособляють розбирати завали сусідніх будинків, приносять їжу та медикаменти тим, хто сам не може сходити в пункти підтримки. Ми в порядку, бракує лише того, що іншим – води, електрики і газу. Ми готуємо на задньому дворі, на повалених деревах і намагаємося якомога довше зберігати їжу теплою. Ось такий вигляд мав із неба грозовий фронт, який приніс торнадо в Кентукі та сусідні штати. Ці кадри зняли пілоти приватного літака, який опинився неподалік у той час. Щонайменше 5 містечок зруйновані майже повністю. Понад 300 людей з Кентукі, Арканзасу та Теннессі живуть у тимчасових притулках, які підготував Червоний Хрест. Ще частину постраждалих розмістили в мобільних прихистках у парках. На місці катастрофи тривають пошукові роботи. Хороша новина в тому, що від учора кількість загиблих не зросла. На сьогодні в Кентукі 74 жертви. Із них 20 діти. Ще близько сотні людей зникли безвісти. Сьогодні місце катастрофи, зокрема й Мейфілд, має відвідати президент Джо Байден. За приблизними оцінками, збитки від стихії можуть сягати 5 мільярдів доларів. Ірина Іванова, Андрій Рама. Новини. Американське бюро телеканалу «Інтер». На Сицилії знову вивергається Етна. Зі східного боку тече лава, посилилися вулканічні поштовхи. А над кратером утворився щільний стовп диму і попелу завишки понад 6 кілометрів. Через це довелося закрити литовище в місті Катанія. От-от має розпочатися нова фаза виверження, повідомляють місцеві медіа.
Етна – активний вулкан Європи. Йому вже понад 350 тисяч років. Його висота наразі перевищує 3 кілометри. Але з кожним виверженням вона змінюється. Механічну руку нового покоління створили південно-корейські інженери. Механізм достатньо сильний, щоб розчавити алюмінієву пляшку, і надзвичайно точний, щоб користуватися ножицями. Усі прототипи до цього виконували або тонку, або силову роботу. Ця ж рука готова до будь-яких завдань. Її, зокрема, можна використовувати у виробництві електроніки. Наприклад, розміщувати пінцетом дрібні комп'ютерні чипи. А от у медицині таке поки що не застосуєш. За словами науковців, людська рука надскладна за своєю будовою, і створити подібний механізм ще нікому не вдалося. Його обіцяли відкрити наступного року, але не склалося. Подільсько-Воскресенський перехід – наймасштабніший довгобуд столиці. Завдяки цьому проєкту час, який втрачає на дорогу до середмістя третина киян, має скоротитися щонайменше в десятеро. Аналіз робіт проводили експерти з ЄС і провідні українські містобудівники. Який вигляд має сьогодні претендент на звання одного із найбільших мостів Європи, дізнавалася Оксана Тупальська. Будівництво Подільсько-Воскресенського переходу, який має з'єднати правий та лівий береги Дніпра, уже скоро буде 20 років. Його сміливо можна назвати обіцянкою п'яти мерів. Однак у 2022 році цей об'єкт поки що не здадуть в експлуатацію. Передовсім ця переправа має поліпшити життя мешканцям масиву Троєщина. Замість годинних простоїв у заторах водії зможуть дістатися центра за 7-10 хвилин. Маршрут такий – із Подолу на міст, через Рибацький півострів над Дніпром та річкою Десенкою до Грусанівських садів. Далі на Воскресенку і нарешті Троєщину. Конструкція двоярусна. Зверху 6 смуг для автотранспорту, а знизу 2 колії метрополітену. Ще влітку міський голова Віталій Кличко пригрозив підлеглим, якщо міст не добудують до Нового року, повиганяє з роботи. І якщо мостовий перехід, Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, не буде вчасно введен в експлуатацію, як обіцяли, і автосполучення не буде, відповідно від цього будуть зроблені висновки. І та людина, яка бере на себе відповідальність, буде звільнена. І ось наприкінці осені, після ревізії, Кличко справді звільнив свого заступника Олександра Густєлєва. Мовляв, будівельників на мосту Катма ще й назбиралися борги перед підрядниками. Ми теж заїхали на міст зі своєю перевіркою. Робітників не видно, а генпідрядник звітує про чималий масив виконаних робіт. Та вони лише на папері, аби було куди списати гроші. НАБУ, прокуратура, Нацполіція та фіскальна служба познаходили десятки доказів про порушення на тендерах та завищені ціни на матеріали. Гроші йдуть з міста, генпідрядників, з генпідрядників, підрядники. От там можуть іще далі піти якісь фірми наймає, такі вузькоспеціалізовані, там 20 чи 30 чоловік. Тобто це довгий ланцюжок. Нині на будівництво Подільсько-Воскресенського мосту вже витратили 20 мільярдів гривень. І на наступний рік Київрада виділила ще 390 мільйонів та ухвалила новий дедлайн введення у експлуатацію – 2024 рік. Аби швидше справа рухалася, із держбюджету також дадуть більше як півмільярда гривень. Оксана Тупальська, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». У новорічні свята значно зростає кількість пожеж у квартирах та домоволодіннях. І однією з основних причин – необережне поводження з піротехнікою, короткі замикання новорічних гірлянд та забавки із відкритим вогнем біля ялинок. Що треба знати, щоб запобігти небезпеці, розкаже Станіслав Кухарчук. Таїсія поспішає прикрасити новорічну ялинку в холі офісу, адже вже цими вихідними свято Миколая. І на роботі, і вдома дівчина ставить штучну ялинку. А ще відмовилася від одного з головних атрибутів свята – принципово навішує гірлянди. Ялинка пластикова і за технікою безпеки не можна. Ми боїмося короткого замикання. Побоювання дівчини не безпідставні, адже саме коротке замикання – одна з найпоширеніших причин загоряння в оселях. Тільки від початку року в Україні зафіксовано понад 75 тисяч пожеж. І майже половина з них трапилися саме в домівках. Тому й вирішили рятувальники Черкас наочно показати, як стаються займання і як цьому протидіяти. Якщо горить приміщення, скажімо так, загорілося підлога, перше –
нема води, що зручно, стягнули ковдру і накрили, прекратили доступ повітря. Та це виручає лише тоді, коли пожежу помітили одразу. Однак зазвичай мешканці не встигають вчасно зреагувати. У спеціальному ангарі рятувальники змоделювали кімнату з новорічною ялинкою. Якраз саме святкове дерево спалахує першим, немов смолоскип. Менш ніж за хвилину горить уже вся кімната. Рятувальники навмисно облаштували все всупереч правилам безпеки. Ялинка не була закріпленою, тому палаючи повалилася на штори. Вогонь перекинувся на диван і килим. Вижити в такому пеклі людям навряд чи вдасться. А найнебезпечніше от таких пожежах – це оці продукти горіння і дихати навіть тут, на вулиці. Коли відчинили двері, просто неможливо. Таку презентацію рятувальники проводять не лише для журналістів. Серед глядачів – студенти сусіднього училища. Побачене підлітків вражає. Я думав, швидше, більше часу буде на те, щоб було хоч можливість затушити пожар. Я побачив, що за минуту все, вже нічого не реагує. Серед переліку небезпек на новорічні свята – окремий пункт – піротехніка. Феєрверки та петарди в цей період калічать чимало людей. Передусім рятувальники радять не купувати неліцензовані вироби. І перед використанням уважно прочитати інструкцію. Основні чинники небезпеки – це порушення відстані використання, незакріплення. І воно наносить травму, як і опіки, так і фізичну травму. Тож рятувальники закликають дбати про безпеку свою та ближніх і бути особливо пильним під час свят. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. У Кропивницькому відкрили резиденцію Святого Миколая. Облаштували її в Центрі народної творчості. І чекає покровитель усіх дітлахів до себе на гостину весь тиждень. Вхід вільний. В обійстя святого панує новорічна атмосфера, створили й тематичні фотозони. У роль Святого Миколая вжився 19-річний працівник центру. Маленькі відвідувачі декламують йому вірші. За це отримують гостинці. Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, якщо я себе веде. Я Святий Миколай, мені 200 років. Я прийшов сюди для того, щоб поспілкуватися з такими прекрасними дітьми і подарувати їм подарунки з цього мішечка. Свято для малозабезпечених сімей влаштували чернівецькі благодійники. За 2 місяці вони зібрали 15 тонн допомоги і напередодні роздавали її всім нужденним. Для цього звернулися по підтримку до Святого Миколая. Понад 100 малозабезпечених буховинських родин цієї зими не замерзнуть і не голодуватимуть. Теплий одяг, продукти, засоби гігієни для них зібрали чернівецькі волонтери. Люди поштою надсилали допомогу з усієї України та з-за кордону. Завдяки доброчинцям малеча не залишиться і без новорічних подарунків. Журливо, коли дитина приходить в садок там, чи в школу, всі однокласники починають вихвалятись, там, ділитися враженнями, а дитина сидить і наш не буде пояснювати, що мама бідна, там, чи тато покинув, чи немає сім'ї грошей. Солодощі, іграшки та книжки дітлахам дарував Святий Миколай. Ти був чемний? А як ти вчишся? Добре. А слухаєш батьків? Так. Да. Ну, хорошо, повіримо тобі. Повіримо тобі. Чудотворець каже, без допомоги помічників-волонтерів було б складно подарувати свято всім. Це маленьким дітям створити трошки радості і чого, які не дуже багаті, ну десь хворі, але все одно чудо для них треба зробити сьогодні. Оце моя основна місія. 3-річна Софійка тішиться плиткою шоколаду, а її мама теплим взуттям для доньки. Я дуже благодарна за сапоги, за теплі, тому що нас вже прохудились. За колясочку, за ігрушечки, да, за сладеньке, спасибо. Наразі під опікою благодійного фонду понад 6 тисяч осіб по всій Україні. Інна виховує 18-річного сина, в якого з дитинства проблема з хребтом. Ми отримали сьогодні речі, подарунки, взуття. Це дуже велика підтримка для малозабезпечених сімей, для батьків, які виховують маломобільних верст населення. За словами волонтерів, також розвозитимуть допомогу по домівках. 18 грудня речі роздаватимуть сім'ям, які проживають у віддалених селах Буковини. Ольга Клюєва, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. Я вам бажаю добрих помислів та гарного настрою. Як розвиватимуться події середи, дивіться в ефірі «Подробиць» о 20-й. До зустрічі завтра.